Так, друзі, ну, як ви знаєте, ми знаходимося на базі Прохоров хутор, і я хочу провести такий невеличкий рум-тур по нашому місцю, де ми, власне кажучи, і останні 3 доби працювали. Але люди сюди приїжджають відпочивати. Що їх приваблює? По-перше за все, всі ці будиночки розташовані практично на березі Дніпра. Вийшов і лови собі рибу. Або купайся, або коли можеш на човнику поїхати. Ну, таке інше. Ну, а ми, звісно, про сам будиночок. Дивіться, він, по-перше, він екологічний. Він весь зроблений з дерева, з такої чудової вагоночки. Є чудова кухня, великий холодильник, чайник, плитка, навіть всі ці, як кажуть, шансові інструменти, вілки, ложки тощо. Столик, ну, звісно, що веранда, на якій я завжди проводжу свої обзори нашої продукції. Тут такі 2 диванчика, можна відпочивати. Кондиціонер. Кондиціонер – це дуже важливо, особливо влітку. Ну і, до речі, весь будиночок опалюється. Он, бачите, які електричні батареї гріють дуже швидко, і буквально там за декілька хвилин вже становиться тепло. Це якщо можна приїжджати взимку або на ранньої весни, от як ми зараз. Ну тут ще така ж сама друга спальня. От. Все тут те ж саме. Які гарні кроваті з доброю такою якістю сна. Ну і, звісно, об'єкт XY, в якому є, як то кажуть, все, що вам потрібно. Починаючи від гарячої води, душової кабини і без того, що не одна зараза в житті не проживе. Я вважаю, що від'їхати 200 кілометрів від Києва і попасти в такі чудові умови дуже і дуже гарно. Ну, можу трошки підвести підсумки. 3 дня, 3 доби, 3 рибалки на базі Прохоров хутор пройшли суперово. Піймали і лящів, і плітку, і навіть велику краснопірку. Все це ви побачите. Розташовуюсь. Знайдемо, як розташуватися. Наш риболов, знайдемо, як розташуватися. У вас піноплан бігає. Ні. Вони в мене могучі, бухарські. Але не настільки, щоб пінопласт такий важкий тягати. Правильно я кажу? Так, друзі, ми знаходимося де? На базі Прохоров хутор. З нами Володимир Журавльов і його собака Енні фон Блауензі, або Енігма, або просто Енні. І будемо пробувати ловити весняну плітку. Вирішили ось тут, на чудовому цьому, як би, пірсі, бази Прохоров хутор, спробувати щось піймати. Ну, як ви бачите, зовсім мілко, води практично немає в цьому році, принаймні поки що. Ні, тому от
з цієї річки залишилась така маленька, така вузенька канава. Ну, і це такий прохід, і за думкою, за нашою думкою, і як завжди це відбувається, по цьому прохіду вона повинна виходити туди далі, і там вже, як кажуть, йти на нерест. Тобто будемо його тут зустрічати. У нас досить прохолодно, ну, не критично. Тому будемо розпрацьовувати це все. Ну, а там вже як буде, то ви все побачите. Варто чи ні? А, це... Ні, це відбій там. А, ні, є рибка, да. О. Ну тут добре, у нас тут аборигенне Дніпро, тому можна ловити будь-яку рибку. Ну, от. Тут це Дніпро, це не водосховище. Тут у нас дали оператору кормушкою по голові, це добрий знак. Так, йдемо виймати. Я тут працюю. Ой. Це щось схоже на плітку. Пішла? Не знаю, подивимось, пішла чи ні. Ой. Ну це вже більше, ніж перша. Якщо так піде далі, то десь годинам двом дням. Блін, а що ж тут в мене стояло? Бачу. Забули? Залишок черв'яка красного. Але ж там може бути і біле, це може... Чорт його знає, що там. Поставити ще раз красний. Красно. Красний. Ну давайте поставимо красний. Нам потрібно край конче піймати хоча б одного ляща. От Але пінопласт постійно кудись втікає. Пінопласт тікає. Ну, ми ще зробимо бутерброд один. Таким прикриємо всього красного. Одним білим буде. Ось так буде. Да? О. Ось так. Нам конче необхідно піймати єржа, краще двох, а краще трьох. На уху. Да, аби хоча б в окуня. Хоч щось таке колюче. Саме головне, що я кльова не бачу. От тобі і інлайн. Кажуть, інлайн, там всі дела. Ну там щось на кшталт ями є. З порівнянням тут. Подивимось. Подивимось. Так, а що у нас тут? Тут теж, мабуть, щось є. Чи нема? Є. Це що? Це плоскірки, бабушкини дирки. Тут, до речі, теж залишилось трошки білого. Да. Ну, будемо щось думати. Щось думати будемо. Мотиля. Забросив на мотиля, а ну йому дулю відтіля. Забросив на тесто, вся риба з міста. Це був закид на
черв'я. І в нас нарешті, а ні, я вже почав хвилюватися, думав, що це йорш, це зовсім не йорш. Да, ну таке. Ну, на черв'я. Так, що ж такий розмір? Отак, на вудку у людей вон дзеркальний короб клює. Добре, маленький, відпустили. Класно. Взагалі дуже цікаво, що він тут робить. Звідки він тут з'явився. Запустили, походу? Запустили, да, десь хтось тут зариблення проводив. Цей короб це він або того року, або поза того року. Як він? І саме все зеркальний, цікаво. Ну, буває. Хвала тому, хто запускав. Не альо, а плітка. Ось така плітка сьогодні йде. Ну що ти зробиш? Ну що йде, то ловим. Це плітка, тут нічого не поробиш. Що йде, то йде. Така невеличка рибка. Так вона на засолку те, що треба. Ну як тобі сказати? Хотілося б більше, ну подивимось, може потепліше, де піде більше. Володя, принаймні, то, що ти хотів насіння на підсмаження, от воно тобі і буде. От. Думки взагалі матеріальні. Треба було про це поменше там мріяти. От намріяв, а тепер не знаю. Буде самих чистих. От зараз наша сама головна задача знайти те, як відсікти оцю гидоту, оцю дрібноту. Я розумію, що вона йде, але серед неї все одно повинні проскакувати більш-менш батони. Я пам'ятаю, ми коли ще в давнину, вдалену, там, ще в 70-ті роки, коли я починав ловити плітку, там дехто, ну всі ловили, там вішали на гачок одного черв'я, а був там один такий славнозвісний рибак за ніком Харук Казбек. Так отой Харук Казбек, він цепляв отакі жмути м'яса, от як на Васю на набережну. І в нього були клювання рідкі, але в нього були в'їзді, лящі, де була плітка. Там, от у нас там ми ловили, у нас там клювання було раз там 3 хвилини, а у нього там раз 15. І як риба була, так вона така фактурна. І гаки такі стояли в нього. Ну, він казав завжди, що от практично, що влітку, що взимку, що навесні він завжди ніколи не мелочиться. Ну от, може, це якраз той самий випадок, коли спробувати тут таке. Повісити побільше гачки, поставити. Та давайте вже закидуйте. Ну, щось таке треба робити. Тому що я думаю, я ж працюю, це ж не так, що як ти там прийшов, ля-ля, та пора. До речі, я поки що не ставлю кліпси, тому що з дистанції я поки що не визначився. Я добре розумію, яке тут дно. Ось вон вже пісочок, вон вже міляка. Тобто тут вона така зовсім вузенька канавка. Може ще й ближче спробувати кидати. І таке може бути. Ну, вона може йти зранку під тим берегом, потім сюди, потім посередині. Тобто вона тут буде мігрувати і це треба ловити. Бо якщо закліпсуватися, це буде одна точка і ти не зрозумієш, де ж вона буде йти. Вона весь час міняється.
що так іде, то ближче, то далі. Це ж весна, в неї з мозоком не все так гарно. Ну, прямо як у дівчат. Тому тут потрібно думати, шукати, бо у нас з мозоком поки що, принаймні, більш-менш все нормально. Це і плоскірка, навіть не плітка. Да. Я так розумію, що у Х'юстона будуть сьогодні великі проблеми. А що у вас з пальцем? Пальцем, це вчора я ж тобі картошку чистив. Новим ножем, до речі. Ну і трошки ж було спочатку затрактант, а потім чистка. Ну ось і це і такі наслідки вживання атрактанта. Добре, що тільки палець, а не голову. Тому я кажу, що з атрактантом треба бути уважним та обережним. Його можна пити часто, але не багато. Виключення составляють з Прохоров хутор. Тут на базі такі чудові умови для цього діла, що воно, як то кажуть, само в рот вливається. А ще ж тут є мангал. І сьогодні у нас, мабуть, Шашлик? Чекай, ні. Сьогодні у нас смажена риба, а от завтра буде шашлик. А може навпаки, ще подумаємо. Ну, думайте. О, і це нарешті Ого. на щось схоже. Я думаю, що може навіть і сачка Пацака? доведеться брати, да. Та ні. Звичайна плітка, просто після цієї дерегизи здається, що це велика рибка. Ну, насправді, сама звичайна пліточка. До речі, бачите, сонце розвідняється. Може, завдяки цьому і почне клювати гарніше. Телепузики грають? Так, да, телепузики можуть зараз і вийти. Це все може бути. От. Ну, да, принаймні буду тепер знати, що вона на білого клювала. Так що ось такі ось пліточки, от такі нам і потрібні. Ой, за вітром гайдає, за вітром шатає. Я тобі казав, будь обережний в бажаннях. Тільки щоб хоч трохи прокнулась велика плітка, поки ти ходив від атрактанта. Собака ковбасу їсть. Не дивись, що робить. Ені! Зараз наш сніданок з'їсть. Так що отак. Отака риба. Ти хотів маленьку на підсмаження? У нас сьогодні її буде навалом. Ти куди мою ковбасу їш? У нас і так тут це мало. О, що там у нас? Я тобі дам ковбасу. Самому мало. О, ці собаки. Керми її чимось, гадуй. Дивіться, яка велика собака. На вас сходить. Ага. Все з'їсть і нічого нам не залишиться. Ну і це, здається, нарешті
Нарешті щось схоже на рибу. О, це гарна плітка. Може підсаку взяти? От щоб вона така, буду піднімати. Піднімаємо, вживаємо 330 кілограмів. О, і на цей клює. Не знаю, є чи ні. Так, зараз швидко знімаємо цю. Ой, швидко знімаємо цю. Так, поки що її сюди кладемо на палубу. І швидко витягуємо цей пруд. Тут теж є. Да, тільки не така. Хоча теж така. О, це плоскирочка. Це плоскирки. З бабушкиної дірки. О. Ну, до речі, ось так. Дуплет. Плоскирка і плітка. Ну, нарешті, може, трошки вийшло сонце, я думав, що буде краще, а воно стало гірше. А це ось пробило. То десь півгодини взагалі було тиша. Може зараз щось і піде краще. Подивимось. Ну, принаймні щось двигається. 2 риби одразу. Це непогано, але продовжуємо. Трошки потихеньку. Це, звісно, не повний ход плотви, коли вона йде так, що тільки встигаєш, а такий різномірений, так би мовити. Це така рибалка для піонерів та пенсіонерів. Вона така навчально-тренувальна. Це не серйозно. Ну, принаймні, потихеньку. Це от якраз для тих любителів, що приїжджають на Прохоров хутір відпочити. Як люди. Стоять там собі щось ловлять. Рекордні закиди. Тут потрібно, мабуть, на каток сидіти ловити. Ну, я тобі скажу, що от якраз те, що я просив, з урахуванням моїх побажань. Одна маленька, інша нормальна. Не можна сказати, що вона сам прямо та, що така, як потрібна, але все ж таки, це стандартний розмір. Да? Таку біблу можна вважати рибою і брати на тараньку. Ой, да. Ну, це ж не убіги. І так мало. А ота собака, бачите все, вона пробралася на наш стол і ще жрала сиров'ялену колбасу за 220 гривень кілограм. Совісті в тебе нема. Таку вельми коштовну колбасу зжрала. Ми з Журавльовим декілька років збирали, щоб купити цю колбасу. А вона її прийшла і з'їла. Стидоба. Тепер ми будемо голодувати. А паришів не хочеш? Ні. Я розумію.
От тільки в риболові може бути так от. Бутерброд, сніданок і опариш. Хвост піджала, Ні, я кажу, оцей натюрморт. Ти можеш його зняти? У нас тут сало, ковбаса і опариш з красними черв'яками. Все, як то кажуть, гігієнічно. А собака зіжрало нашу ковбасу по 220 гривень кілограм. Як не соромно буде. Соромно, в тебе ж корм дорогостоящий тут є. Ти. Так. Значить, 12 годин. 12 годин, да? Ідемо, переносимо всі наші речі на ось ту вимазку дальню. От на ту. Все переносимо і йдемо на обід. Обідаємо і після обіду, виявляючи зразки масового героїзму, переходимо на ту вимазку. Я не знаю для чого. Я просто думаю, що от потрібно перейти. Я не думаю, що це щось там серйозно змінить, але просто, щоб був якийсь двіжняк. А то ми тут застряли, і це добре. Ну, хорошо. Ви відпочиваєте, а ми тут, бачите, працюємо. Ладно, чекаємо, що буде далі. Воно нічого не змінить, просто спробуємо міняти локацію, подивимось. Ну, просто подивимось. Я думаю, гірше не буде, краще не буде. Просто треба хоч щось поміняти. Можна або змінити місце, або випити атрактанту, або що ще, або ж нічого. Випити атрактанту. Я так і знав, що це все і закінчиться. Так, друзі, у нас почалася друга частина марлезонського балету, і ми, як вам і казали, поміняли локацію. Пішли на обід, пообідали, трошечки по атрактанту, трошечки по борщику, трошечки Володя каже, давайте поляжимо, десь півгодинки відпочинемо. Півгодинки не півгодинки, а годинки-півтори добрих дали. Вийшли в гарному настрої, всі проснулися, тут сонечко світить. Тільки на річці нічого, на жаль, не відбувається. Принаймні, нічого не змінилося. Клює от маленька рибка досить часто. І щоб якось уйти від цього, я почав цілеспрямовано одягати червоного хробака, причому досить багато його, таких 2 або навіть 3 штучки, таку купу, як влітку на Васю, трошки менше.
Завдяки цьому ми уйшли від постійного клювання, під постійного смикання оцієї дергези. І більш-менш періодично, дуже періодично попадається пліточка трошки побільше. Ну, ходу точно нема, це вже ясно. Ну, от. Може і холодно, може ми знов не попали. Ну, все ж таки, як то кажуть, потихенечку, але досить впевнено, ми продвигаємося вперед. Тобто клювання є, таку витащив, таку витащив. Он знову щось клює. Але от такого, щоб була така покльовка, щоб гиб-гиб, на жаль, сьогодні нема. Перед тим, як іти на риболовлю, будьте обережні в своїх побажаннях. От Журавльов хотів дрігизи на підсмаження, ось вона тобі і клює. Як з тою кіскою і грошима, розумієте? Ну що, ну таке. Ця точка, я навіть не можу сказати, гірша вона або краще, ніж попередня. Щось клює. Ну, будемо чекати вечора, бо ввечері, я думаю, що повинен бути тут вже традиційний вихід гарної червонопірої плескірки. Ну, принаймні, ті всі роки це якраз і вирішувало. В останній момент вже Володя підключав світло. Ну, відчувається, що риба є, відчувається, що добре, що можна людям сюди їхати, рибалити. Вони обов'язково отримують задоволення. Ну, піймали чи не піймали, це вже таке. Но пустими, як то кажуть, не уїдуть, це точно. Навіть на удочку баба з дідом наловили і все досить гарно. Тобто, щоб отримати задоволення, спокійно в тиші посидіти, помедитувати. От. Мені тут дуже подобається. Сидимо, чекаємо вечерю. Точніше, не вечерю, а вечірку. Вечеря в нас теж буде, у нас сьогодні буде на вечерю смажена риба. Ми довго думали, смажена риба чи шашлики, і Володя вибрав смажену рибу. Ну от, ловимо смажену рибу. До речі, хто її буде чистити, мені цікаво. Ви? У мене палець порізаний. До речі, я вже пластир зняв. Да, я вчора собі так гарно смиканув. Ну нічого, все буває. Ну, вже як воно було, так воно було. Принаймні, без всяких, як то кажуть, надривів. Це така типічна туристична рибалка. Вийшов з будиночку, вийшов з домика з тепленького, пішов, порибалив, закинув, витащив, знову порибалив, пішов, зробив якийсь шашлик, попив, знову пішов, відпочив. От, в такому режимі і навіть в такому лайтовому режимі все одно, мабуть, десь тут норма і буде. Хоч щось якось було. Ну, розумієте, не все тут залежить від рибака. Якщо не йде велика крупна плітка, то вона не йде. А що йде, то є. Була б це нормальна рибка, був би нормальний лов. Ну, знову щось в погоді відбувається не те. Може, якось воно потепліше, вже вчора ввечері я замітив, що воно щось виридує. Ну, сьогодні так воно і відбулося. Може, що це погода змінилася. Ну, у нас ще є, принаймні, день завтра. Подивимось, що буде завтра. Далі буде. Отак от, друзі. Тільки ми почали збиратися, ого. Тільки почали збиратися і почався кльов вечірній. Да. А ні, це пліточка, до речі. Це, до речі, пліточка. А ми очікували, що це буде. Що це буде плоскірка. А це плітка. Ладно. Так ми повне відро піймаємо. Поки що.
Принаймні. Треба було садка витащити з води. І все воно пішло. Правда, нічого особливо картина не змінюється. Ну, така сьогодні рибалка. Така спортивна. І чому саме от на цей пруд? Не знаю, чому саме так. Може, що тут поводок самий коротший. Ну, взагалі на такій риболовлі воно навпаки повинно працювати на довгому. Ну, сьогодні все не так. Може і бікфіш підійде все ж таки. У мене є надія. Так. Ну, подивимось. Пішло в закид. Оце. О! Це ж на розбір схоже. Ну, як на сьогоднішній день. Ні, я думаю, що це буде плітка. Це ж вона прокинулась. Це що тут на такої течії? Ні, це таки плоскірка, ти був правий. О, плоскірочка така. Але в заброс пішов кльов. Кльов пішов в заброс. Що можна було запросто сидіти весь день в будиночку. І приходити до Прийти на вечір. От. І ловити в заброс таку ж саму рибку. Я кажу, що ми точно зараз досмикаємо до норми. Да, тобі. Я так зрозумів, що садок в воді тримати не потрібно. Тільки витащили садок з води, почався кльов. Ну, це не будь-які там дива, але воно от так працює. Ну нічого не зробиш. Блін, ми все вже сложили. Зібрали сумки, забрали, витягнули всі прути. Залишився один і на нього весь час клює. І не можемо ніяк уйти звідси. Я кажу, Володя, говорю, вистачить, там вже все зрозуміло. Володя каже, ні, потрібно ще, бо я дуже голодний. Нам зарплату платять невелику, і тому риба це буде така компенсація.